Мої вітання. Це телепередача «Економічний інтерес». Земельна реформа триває. Вкотре українці, яким доводиться вирішувати земельні питання, розуміють. 20 років роботи у цій сфері потрібно практично відкинути, щоб почати все спочатку. Так і робиться. Тільки у минулому році на законодавчому рівні розділено державну та комунальну власність. А отже, громади і держава господарюватимуть кожен у своїй вотчині. Там і наводитимуть лад. Для продовження земельної реформи в 2013 році Рівненщина отримала майже 14 мільйонів гривень. За ці кошти, зокрема, інвентаризовано 70 тисяч земельних ділянок. Це означає, що на них є технічна документація, створені обмінні файли, ці ділянки зареєстровані, їм присвоєні кадастрові номери. І це перші земельні ділянки, які можуть перейти до статутного фонду земельного банку. Ті громади, які мають потребу в розширенні своєї комунальної власності землі, зокрема під кладовище, під сміттєзвалище чи під якісь інші комунальні підприємства, звертаються до головного управління. Ми їм надаємо допомогу, чи громадські виписи ті самі за проєктом, і ми передаємо в такому випадку землю з державної власності в комунальну. Незабаром, кажуть аналітики, кожна земельна ділянка буде на обліку держави, і процес обігу землі, як і в європейських країнах, стане прозорим. За висновком експертів, ця ініціатива також пов'язана з тим, що створений постановою уряду в 2012 році Державний земельний банк очікує передачі у свій статутний капітал державних земель сільськогосподарського призначення. Раніше Кабінет міністрів сформував капітал Держзембанку у розмірі 120 мільйонів гривень, але постановою уряду передбачено передачу банку і земельних ділянок. Щодо самого механізму наповнення ними статутного капіталу фінустанови, питання поки що відкрите. Однак землевпорядники передбачають, що додатковим джерелом стануть невитребувані паї. От статистику, яку ми провели, площа 38,5 тисяч гектарів – це тих, де паї не оформлені спадкоємцями. І, зокрема, в оренду сільські ради здали лише половину з них, навіть і менше – 17 тисяч гектарів. Оренда цих земель збагатила місцеві бюджети Рівненщини на понад 12 мільйонів гривень. Для сіл та селищ аграрної області – то немалі кошти. Якщо в 2012 році ми збирали 1,6 мільйона по невитребуваним паям платежів, то в цьому році цей показник вже становив на кінець року 2,4 мільйона. Тому це є серйозна підтримка місцевих бюджетів, і ми продовжуємо цю роботу. А розуміючи, що земельний податок – пряме джерело збагачення місцевих бюджетів, активні сільські голови не відкладають питання землі на завтра. Те, що можна залучити на розвиток громади, не варто втрачати, кажуть у Малолюбашанській сільраді Костопільського району. Завдяки ретельному аналізу ресурсів у земельному питанні, сільські депутати збільшили надходження до місцевого бюджету у 12 разів. Почали наш сільський бюджет з 32 тисяч, і потрібно було щось робити, тому що потрібно і дитячі садочки будувати, і освітлення населених пунктів. І саме основне, на чому ми призупинилися, розробляти проекти землеустрою по земельних питаннях. Це і розроблення проєктів генеральних планів сіл, і проєкти розмежування земель за межами населеного пункту і в межах населеного пункту, також проєкти інвентаризації земель, проєкти землеустрою щодо зміни меж населених пунктів. Отримані кошти більшість громад використають на ті ж земельні справи. Бо, по-перше, це перспектива розвитку сіл, з іншого боку, йдеться про уточнення прав власності громадян. Використання умовної системи координат, у якій раніше працювали більшість підприємств, що обслуговували земельну реформу в Україні, призвело до неточностей розміщення ділянок у національній кадастровій системі. А надто, якщо йдеться про землю у межах населених пунктів. Звичайно, проєктанти працювали по спрощеній системі. І на сьогоднішній день, коли ми вже маємо національну кадастрову систему, ці помилки, які ми маємо на даний час, необхідно виправляти. Досить складна ситуація у нас по Обарівській сільській раді. Коли працювало таке приватне підприємство «Рельєф» і земельні ділянки, на сьогоднішній день ми маємо досить багато накладок, досить багато необхідно провести роботи з перереєстрації земельних ділянок. Хаотичне розміщення наділів не оминуло й Великожитинську сільраду. Однак тут вирішили не каламутити воду. Виділили з бюджету 70 тисяч гривень і замовили інвентаризацію землі. Була фактично монополія в Рівненському районі, і це призвело до певного негативу. Більше 200 ділянок у нас по Великому Житину була кількість цих земельних ділянок неправильно зареєстрованих.
От. Це було, різниця могла б бути в метрах, десятках метрах, а декому була і в кілометрах. Нині у рідному селі першого президента України знають, які ділянки вільні і де можна будувати комерційні, соціально-побутові чи культурно-спортивні заклади. Інвентаризація дала можливість нам при вирішенні в подальшому питання про введення додаткових земельних ділянок в межі населеного пункту Великий Житин знати істинну ситуацію через те, що під час інвентаризації ми вже бачимо, які земельні ділянки приватизовані, які земельні ділянки де як розміщені. Перспектива населеного пункту вимальовується чіткіше, каже сільський голова. На часі інвентаризація землі ще у двох селах сільради. А загалом у Рівненському районі розпочали роботу у 10 населених пунктах, а їх на території майже сотня. Протягом року власникам доступна публічна кадастрова карта, на якій люди можуть знайти свою ділянку і у разі виникнення непорозумінь звернутися до землевпорядників. Нерідко громадяни турбуються, чи не можуть зловмисники змінити дані або внести правки щодо прав власності. Однак слід зазначити, що вільний доступ є тільки до публічної карти. Інша справа – національна кадастрова карта, до якої вносять зміни тільки сертифіковані працівники за допомогою індивідуальних електронних ключів. Як свідчить практика, землевласники активно цікавляться, чи облікована їх земля у Держземкадастрі. Приміром, на Тернопільщині здійснено державну реєстрацію понад 50 тисяч земельних ділянок та надано понад 36 витягів з державного земельного кадастру. Схожа ситуація і в інших регіонах. Протягом 2 років ми провели титанічну роботу, тобто все те, що було в паперовому вигляді за 20 років земельної реформи, нам потрібно було сканувати, верифікувати, тобто розпізнати всі ті державні акти, які були видані людям різних кольорів за 20 років земельної реформи, і їх на сьогодні в національній кадастровій системі більше як 560 тисяч лише по нашій області. Далі, крім того, ми працювали з індексово-кадастровими картами, які теж векторизували і закидали до кадастрової нашої системи. В цьому році ми працювали із ґрунтами, це буде окремий шар національної кадастрової системи. У Держземагентстві пояснюють, як громадяни України можуть перевірити інформацію про земельний наділ за допомогою інтернету. Кожен громадянин може побачити місце знаходження своєї земельної ділянки в просторі і з суміжними земельними ділянками, які зареєстровані теж в національній кадастровій системі. Там же ж він може побачити інформацію про конфігурацію своєї земельної ділянки, може побачити інформацію про її розміри, цільове призначення. Якщо земельна ділянка відсутня на публічній кадастровій карті, а кадастровий номер присвоєний, кажуть, то інформацію можна отримати за допомогою зворотного зв'язку тієї ж інтернет-сторінки. У минулому році фахівці Головного управління Держземагентства у Тернопільській області розглянули 151 заяву про виправлення розбіжностей на кадастровій карті. Зазвичай, кажуть спеціалісти, причиною відсутності деяких ділянок на цій мапі є те, що їм не присвоєно кадастрового номера. Як би активно не працювали у Держземагентстві протягом минулого року, однак цифри свідчать про зменшення залучених до бюджетів різних рівнів коштів. Уперше за останні 5 років. Якщо у 2012 році Рівненщина отримала від використання земельних ресурсів 163 мільйони гривень, то в 2013-му – 148. Левову частку цих коштів, а саме 58%, принаймні у Рівненській області, отримують від орендарів, кажуть в Держземагентстві. Мінімальна ставка орендної плати 3% уже не актуальна в області. Місцеві ради зацікавлені, аби конкурентність зростала, а відтак і пайовики, і бюджети отримували від того зиск. У нас, наприклад, Невірківська сільська рада, уклавши договір з 2 агроформуваннями, і всього там зараз 3 агроформування обробляє землю, то вони, частина договорів була підписана в червні, а частина в грудні. Надходження до сільради склали 440 тисяч гривень, де сільради, де до того виконали вони бюджет на 279%. Враховуючи, що це було тільки півроку, а там десь один місяць, то аналіз тільки по року ми слідуємо, то не хочеться називати цифру, але там ставка 5%. Тому резерви бачимо в тому, що у нас там, де краще земля, це землі по обидві
сторони траси Київ-Чоп. Там, на жаль, середня ставка, поки що договори раніше підписані, 3%. Однак, нарікають самі орендарі, реєстрація угод нині є проблемою. Ми не можемо ці договори зареєструвати, вже 2 роки договори лежать, ми зареєструвати не можемо, тому що фізично це не можна зробити. Той механізм, який на сьогодні є, він не дає можливості взагалі фізично зробити реєстрацію договорів. Ми вже не говоримо про те, що дуже великі суми, тому що один договір обходиться нам десь, щоб зареєструвати в межах 230 гривень для господарства і в межах 120 гривень для власника земельної ділянки. Але крім того, власник земельної ділянки має в юстиції сам написати заяву, зареєструвати свій договір, оплатити 120 гривень, а після того він тільки може вже передавати його знову ж таки в оренду. От уявіть собі, що пенсіонер, який бабка-пенсіонерка 80 років, да, от вона буде їхати в юстиції, ставати там черги для того, щоб зареєструвати свою земельну ділянку. Із 9,5 тисяч гектарів пасивних паїв у Корицькому районі Рівненської області торік введено у сільськогосподарський обіг 4300 гектарів. Отже, земля обробляється і приносить прибуток своїм власникам. На часі наступні 2,5 тисячі гектарів, каже очільник району. Аби здати такі площі в оренду, що й казати про оновлення договорів, доведеться чекати як мінімум кілька років. Сьогодні ми працюємо по Устянській сільській раді. Є інвестори, які хочуть до 500 гектарів вже обробляти і засівати в цей весняний цикл. Тобто буде зараз у нас буквально дуже мало часу, щоб укласти всі договори. Люди реально подивилися, що в день це може бути зареєстровано 7 угод, як би ми не працювали. Україна – одна з останніх країн в Європі будує систему державного кадастру. І хоча урядовці переконують, що її розробники скористалися кращим європейським досвідом, аби досягти рівня таких розвинених країн, як Англія, Франція і Німеччина, потрібно ще чимало удосконалити і змінити. Навряд чи у найближчому майбутньому для аграрних областей України відкриються перспективи нарощування економіки. А от раціональніше використовувати землю і отримувати від цього прибутки, як свідчить практика, цілком реально. Це був «Економічний інтерес» і я, журналіст Галина Шепель. Побачимось!